Слава Україні! Розпочалась 362-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести повномасштабну збройну агресію проти України. Ворог не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої держави, продовжує завдавати ударів, здійснювати артилерійські обстріли цивільних об'єктів та будинків мирного населення. Протягом минулої доби противник завдав 10 ракетних та 25 авіаційних ударів у Луганській, Донецькій та Запорізькій областях. Здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Загроза завдання ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів. Гряниківка Харківської області, Білогорівка Луганської області, Васюківка, Дубово-Василівка, Берхівка, Бахмут та Іванівське Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Протягом минулої доби ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів. Карповичі, Тимоновичі, Янжулівка, Чернігівської області, Бунякине, Атинське, Стукалівка, Запсілля і Покровка Сумської, а також Стрілеча, Стариця, Вовчанські хутори, Строївка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив обстріли населених пунктів: Кам'янка, Колодязне, Дворічне, Гряниківка, Куп'янськ, Берестове, Першотравневе, Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Невське, Діброва, Білогорівка на Луганщині. Та Білогорівка і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали Васюківка, Берхівка, Бахмут, Іванівське, Білогора, Олександро Шультине, Курдюмівка, Озарянівка, Майорськ та Нью-Йорк. Крім того, противник застосував армійську авіацію для завдання удару в районі Бахмута. На Авдіївському та Шахтарському напрямках окупанти обстріляли з артилерії населені пункти. Новобахмутівка, Весела, Авдіївка, Водяне. Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Богоявленка, Шахтарськ, Золота Нива, Велика Новосілка, Времівка та Нескучна Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів: Новосілка і Новопіль Донецької області, та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Білогорівка, Новоданилівка, Новоандріївка і Щербаки Запорізької області. На херсонському напрямку вогневого впливу зазнали Херсон, Бургунка, Тягінка, Антонівка Херсонської області, а також Очаків на Миколаївщині. Постраждали мирні люди. Російські окупанти усіма способами здійснюють тиск на цивільне населення на тимчасово захоплених територіях. У окремих населених пунктах Херсонської області загарбники облаштовують місця в адміністративних будівлях. Для незаконного утримання громадян України, яких підозрюють у співпраці із силами оборони України та за проукраїнську позицію, авіація Сил оборони України минулої доби завдала 20 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, сім по зенітно-ракетних комплексах на вогневих позиціях, а також ще два удари по інших важливих об'єктах противника. Також наші захисники збили ворожий літак Су 25 Два безпілотних літальних апарати типу Орлан 10 та два дрони камікадзе типу «Ланцет-3». Українські воїни ліквідували 820 російських окупантів, знищили 6 танків, 8 бойових броньованих машин та 7 артилерійських систем, два реактивних системи залпового вогню, 13 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили батарею реактивних систем залпового вогню противника. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!